житиме наше село, чи зникне з лиця землі, залежить від нас. Від того, як зуміємо зберегти свою землю, свою мову та пісню. Ми будемо жити так, щоб нами пишався рід, гордилося село та український рід. Напевно, ці слова знає і говорить подумки кожен житель Ясенівки. Бо ж пишаються ясенівчани своєю славною історією. Як розповідають легенди і перекази, село раніше називалось «Шукай води». З архівних матеріалів відомо, що нинішня назва присвоєна селу на початку 18 століття православним християнином Туром, який зайшов сюди з Угорщини. Через велику кількість ясенів Тур назвав село Ясенівкою. Від того часу змінився чарівний світ природи села. Його символами стали ясени, калина та верба. З 1907 року височили кремезні верби на шляху від Ясенівки до Плоського, посаджені за рішенням земства. В центральній частині села ще вітає зеленню весни правікова верба, якій понад 200 років. Вона ще й досі сильна корінням та вітами. А біля неї криниця з цілющою водою, викладена камінням. Особливо тяжкими для селян, як і для всієї України, стали 1932-1933 роки. План хлібозаготівель в цих роках передбачав вилучення із колгоспів всієї кількості зерна, навіть із насіннєвого фонду. Це призвело до великого голоду. Люди, які пережили це лихо, ще з більшою тривогою і трепетом ставляться до хліборобської праці, до ролі хліба. Мирну і спокійну працю ясенівчан перервав віроломний напад фашистів. Разом зі своїми співвітчизниками пішли на фронт жителі Ясенівки. 89 солдатів полягли в боях за рідну землю. Глибокі рани залишились на серці ясенівчан. Втрата рідних, знайомих, близьких, зруйноване господарство – ось що принесла війна в Ясенівку. І допоки чоловіки були ще на фронті, жінки, батьки, підлітки взялись за відбудову свого рідного колгоспу. Все довелося робити спочатку. Було тяжко, але люди мали бажання та волю. У 1927 році спалено сільську церкву, на місці якої побудували школу. Спочатку вона була 4-річною, а з 1936 року стала 7-річною. Після війни в ній було 2 перших класи, 2 других, 3 четвертих класи, 2 п'ятих і 6 сьомих класів. Навчальний заклад святкував ювілей, зібравши в рідних стінах і учнів, і випускників, і педагогічний колектив, і всіх тих, хто нерозривно пов'язаний з ясенівською освітньою колискою. Я дуже давно проживаю в селі Ясенівка від самого народження. Це моє рідне село, воно має дуже велику і довгу історію. Своє село я люблю. Свою школу я також люблю. Школа утворена у нас дуже давно, мала багато директорів. Нашим зараз теперішнім директором є Осадча Галина Вікторівна, яку ми всі поважаємо, цінуємо як директора. Насамперед, я хочу побажати своїм друзям, щоб вони хорошо здали екзамени і поступили куди вони хочуть. А жителям я хочу побажати довге життя, щоб вони були всі такі хороші. У нас в Ясенівці дуже хороші люди. І щоб були щасливі і здорові, це саме головне. Не так давно в Ясенівці розпочала роботу духовна святиня – сільська церква, значну суму на реставрацію якої вніс житель села Афанасій Мукомел. Тому хочеться, щоб людей, які від щирої душі і доброго серця допомагають, було більше. Тоді добре, прекрасне і вічне матиме місце в житті кожного з нас, а добрі справи повертатимуть сторицею. Є село, є сільська рада, повинна працювати школа, садок, магазини, бо якщо не буде цього, то сьогодні важко буде громаді. Бажаю своїм жителям найперше здоров'я, щастя, вітаю наших ветеранів, жителів села, гостів села –